Здорово. Взагалі-то, дотримуючись рамок пристойності, чоловік повинен вставати, коли в приміщення входить дама. Що? Не що. А повторіть, будь ласочка, я не розчув. Що? Я можу поцікавитися, що стало приводом вашого візиту до нашої Альма-Матер? Якої Альма-Матер? Ти що, матько, коректнулася? Я кажу, чого ви приперлися сюди? А ми тої, за навчанням. А, ви батьки когось з учнів. Так, я зрозуміла. Європейська сім'я. Ти слідкуй за базаром, мать. Ми, коротше, типа, ну там прийшли там вчитися, там терепири. Ну. Самі? Ні, на таксі. Убер. Я можу поцікавитися, звідки у вас така жага до знань? Просто ви на когнітивних людей не дуже схожі. Що? Капшо! Слухати треба! Я кажу, чого ви сюди приперлися і що вам треба? А, ну так би сказала одразу. А, ми прийшли, бо нам на роботі не можна без цієї... Сука, як це слово забув? А, кастет. Ні, кастет я пам'ятаю. Без освіти. О. А. Да, ми на роботі, ну, у клієнтів гроші можемо вибити, а порахувати їх не можемо. Нас вже 5 разів дурили. А. Ну, 5 разів це не так вже і багато. Та ні, нас дурили більше, просто ми можемо рахувати тільки до 5. До 5? Ну да, він до 2, я до 3, а разом до 5. Тоді вибачте, але спочатку вам потрібно походити в садочок. Рочки 2-3, а потім тільки до нас у школу. Я якось ходив той садок, там в мене каша з комками. Це галімазона. Що? Галімазона? Вибачте, але в такому випадку для вас неможливе навчання в нашій школі. До побачення. Чуєш, а ти кредит брала? Минулого року брала на холодильник, а що? Тоді ще побачимось. І ми прийдемо з калькулятором. Коханий, а давай не поїдемо цього року на море. Давай краще погасимо кредит за холодильник. Так. Юли-пали. Как вам не стыдно? Докатились? Софья Николаевна, неужели ради этого вы шли в педагогику? А вы, Альберт Михайлович, как вы докатились? Мне просто надоели эти горшки, яблоки и арбузы. Я учитель изобразительного искусства, а не рыночной мазни. Вы учитель вульгарности и пошлости. А что здесь такого страшного объяснить? Действительно, Альберт Михайлович попросил, а я согласилась. Боже мой, как вы просто об этом говорите. Попросил, согласилась, как будто бы каждый день вас об этом кто-то просит. Но это просто обычная педагогическая солидарность. Действительно. Это обычная педагогическая беспринципность. Я, конечно, не ханжа, но такое... Ну, подождите. Наши дети должны развиваться, узнавать что-то новое. Дети? А при чем здесь дети? Ну как же, все это мы делаем ради детей.
Ну, конечно, если вы, пардон, не предохранялись, то дети у вас будут. Да. При чем здесь это? Да. Вы что, дети, я имел в виду, что дети должны смотреть на это и получать что-то новое, понимаете? То есть вы это делали при детях? Ну, конечно! Дети должны узнать, что такое настоящее искусство. Да. А, то есть вы называете всю эту пошлость искусством? Позвольте, рисование с натуры – это древнейшее проявление изобразительного искусства. Да, и я согласилась быть натурщицей. А литературу вы тоже будете вести голой? И классный час? И последний звонок? Прекратите! 11-й Б с таким удовольствием рисовал эти прекрасные формы. Да. Эти развивающиеся на ветру волосы. Эту лебяжью тонкую шейку. Спасибо вам, Альберт Михайлович. Вы такой мастер. А ваша кисть... А. Ваша кисть, она... Оно! Прекратите! Мастер, говорите, кисть? Ну, это, конечно, громко сказано, но мне очень лестно, что именно Софья Николаевна согласилась на этот эксперимент. Если честно, я и мечтать не мог раньше об этом. Да что вы заладили, Софья Николаевна, как будто в школе других женщин нет, готовых на все ради искусства. Позвольте, кто еще согласится на такое? Скажите, Альберт Михайлович, а вам знакомы полотна Рубенса? Знакомы, естественно. Каждый художник восхищается этим гением, но... Никаких «но». Я уверена, что следующий урок вам очень понравится. Идемте ко мне в кабинет. Я надеюсь, ваша кисть при вас? А как же я? А вы, Софья Николаевна, пойдете к нашему трудовику, дяде Мите, натурщицей. И с вашей натурой получатся шикарные воски. Софья! Альберт! Софья! Альберт! Софья! Цим клеєм він намазав стілець нашої вчительки з математики. А ось це я відібрала у нього на перерві. А цим каменем він розбив скло у нашій їдальні. Важкий. Важкий, Євгене Карловичу. Вибачте, не подумайте, що я чіпляюся до вашого сина, але мені здається, що він це зробив... Навмисно. Так і є, Софія Миколаївна. Він зробив це навмисно. Бо я його попросив зробити це. Я не розумію, а навіщо? Як навіщо? Щоб ви викликали мене до себе і покарали! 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 Зробіть це, Софія Миколаївна! Відшльопайте мене! Відлупцюйте! Я зараз викличу поліцію! Навіщо вам поліція? Ви й самі можете мене покарати! Ось, будь ласка! Ні! Якщо ви це все не припините, я буду кричати! Один, два, три! Софія Миколаївна, Софія Миколаївна! Ви навіть не знаєте, від чого відмовились зараз? До побачення! Ви забули свою оцю штукенцію! Який жах! Боже, який... Вибачте, викликали? Так, проходьте. Олександр Костянтинович. Так, так. Я чого вас викликала? Вибачте, що я така стурбована, але до вас тут один батько приходив. Так от, ви в курсі, що у вашого сина погана поведінка? Чесно кажучи, так. Розумієте, я не знаю, як вам це пояснити. Це я його попросив. Що? Ще один збоченець? Чого це? О, що ж за день сьогодні такий? Ну, нічого. Цього разу я вас покажу.
покараю. Що це ви придумали? Іди сюди. Що це таке у вас? Зараз я тобі... Тихо! Відшмагаю. Що ви робите? Що ви робите? А ти знімай штани! Ні, ні. Вибачте, будь ласка, я думала, що ви збочені. Та який я збочений? Розумієте, сьогодні футбол. Я попросив свого сина, щоб він тут трохи побешкетував, щоб ви мене викликали до школи, я раніше пішов з роботи. Так а чому ви не кричали, не чинили опір? Та звідки я знаю, може у вас така реформа освіти нова? Вибачте ще раз. Ну добре, ну я піду. Ні. Чого? Мені вже сподобалось. Ви це, перестаньте, я вас благаю. Не треба, я дуже погано це діло переношу. Визивали, Надежда Константиновна? Да, Абрам Ісакович, я вас визивала. Ви, мабуть, догадуєтесь, чому. Зарплата, аванс, премія? Все три попытки мимо. Знаете, Абрам Исакович, ваши методы преподавания крайне возмутили Николая Петровича, представителя городского отдела образования. А что, собственно, не так? Ну, что не так? Вот тетрадь одного из ваших учеников, Изи Гольштейна. Так, так. Пример. 4 умножить на 25. Ну что, это обычная задача. Или для вас она сложная? Нет, но что самое главное, ответ ученика, а мы покупаем или продаем? Все верно. Эта задача была про доллары. Угу. И в результате вы ставите ему 12 баллов. Да, все правильно. Угу. Человек понимает суть математики. А если он понимает суть, то поверьте мне, когда надо будет, он все посчитает правильно. А вот Иванов, который тот же пример 4 умножить на 25 и в результате получил 100, у вас почему-то оценен на 5 баллов. Да, он просто консервативен. Слишком. Он не идет в ногу со временем. И поэтому я ему решил поставить эту оценку по старой, в 5-бальной системе. Скажите, пожалуйста, Абрам Исакович, а почему у вас все задачи про деньги? Ну, а про что они должны быть в наше нелегкое время? Ну, я не знаю. Ну, про яблоки, что ли? Ну, у меня есть задача и про яблоки. Есть, есть задача. У Маши 2 яблока. Одно яблоко стоит 10 гривен, чищенное яблоко стоит 20 гривен, в сумме 30 гривен. Какой гешефт получит Маша, если почистит второе яблоко? Что это? Ешефт, простите. Это задача со звездочкой. С какой звездочкой? Я вам объясню. Чищенное яблочко очень быстро окисляется. Кто его купит? Правильно, никто. Извините меня, конечно, Абрам Исакович. Я вынуждена вас уволить. Что значит уволить? Вы в своем уме? Мои ученики привезли с Олимпиады по математике столько медалей. Это еще вопрос, как они их получили. Задача была привезти медали, они их привезли. Вопрос решен. Пишите заявление. Стойте, стойте. Если вопрос в деньгах, так и скажите. Зачем эти ваши устаревшие методы? Я вам давала шанс и не раз. Я все понял, Надежда Константиновна. Вы и Нобель, и Гитлер в одном лице. Вы не любите ни математиков, ни... Выйдите вон! Извините, Николай Петрович. С завтрашнего дня вы можете приступать к своим обязанностям учителя математики в нашей школе. Добро пожаловать. Очень хорошо. Надежда Константиновна... Это вам. Ой, тут вся сумма полностью можно не пересчитывать. Спасибо. Все-таки перед вами математик. Спасибо. Ой, ой, забыл. Что вы забыли? Диктофон забыл. Какой диктофон? Надежный, кассетный, аналоговый. Я же математик, и в наше нелегкое время
Нужно просчитывать все варианты. Удачи на вашей должности. Абрам Исаакиевич, подождите. У нас освобождается место физика. Я дам вам дополнительное занятие. Ну не будьте идиотом! Мне это директору. Это директору. Это мне. Это директору. Это мне. Это мне. Это районо. Это директору, это районо, это директору, это районо, это мне... Это на шторы. Так. Стучаться надо! Ой! Ой! Вы по поводу двойки вашего сына? Именно. Плохи дела у вашего сыночка. Приходит на занятия совершенно неподготовленный. Вот Димочка Зеленов, он молодец. То на ремонт класса денежки принесет, то путевочки учителям подарит. У него все пятерки. Понятно. Ну что ж вы, Семен Вальдемарович, вы же успешный человек. Вы же победитель проекта «Махач экстрасенсов». Вы должны понимать, что в школу надо приходить подготовленным. А я подготовился. О, это что? Кукла Вуду. Оп! Что происходит? Сейчас объясню. Рац-тац-тац. Что вы делаете? Рац-тац-тац. А сейчас мы берем журнал. Журнал? Берем ручку. Я прошу вас. И пишем моему сыну 12. По всем предметам, на всю честь. Прекратите, говорю! Все! А нет, еще Зеленову. Двойки! Двойки в четверти! На всю четверть! Все! Плохой Зеленов! Плохой Зеленов! Плохой Зеленов! Плохой Зеленов! Плохой Зеленов! Я это, короче, хотел... Какие люди! Здрасте! А что это за хрень? Помогите! У него кукла Вуду! Неправильно. У меня две куклы Вуду. Перестаньте! Странно, что-то не работает. Чувствую сильное защитное поле. Это защитное поле называется водка с портвейна. Отберите у него эти куклы. А вот мы. Ой-ой-ой. Сама можно сойти. Что вы делаете? Что вы делаете? Прикол. Перестаньте. Прикол. Ух ты. Что вы прекратите? Слушай, я... Хотел вам давно сказать, я вас очень сильно люблю. Ну, вас и водку с портвейном. А я не знал, что вы такое можете. Это вообще-то не я, это кукла Вуду. Да ладно. Кукла у меня выпала сразу, как только вы меня обняли. Ладно, что-то. Что-то. О, где же с тобой? Эй! Может, вы уже скажете, что меня вызвали? А? А? Да, конечно. Но чуть позже. Ну, хорошо, тогда я пошла. Нет. Я вспомнил. У вашей дочери проблемы с физкультурой. Да. Ну, слушайте, этого не может быть. Вообще-то она с детства занимается легкой атлетикой. Дело в том, что мы подумали, может, это у нее наследственное, так сказать. В смысле? Ну, вот вы, например, прыгать можете? Конечно, могу. Все прыгать можете? Не понимаю вас. Ну, в смысле, попробуйте. Вот так, что ли? Да. Супер. Сколько так прыгать? Да, по новым нормативам 200 раз. А может, за тебя 300? Да. Все?
Да. Нет. Теперь вы убедились, что это не наследственное? Нет еще. У нее еще проблемы с ветряной мельницей. Вот вы умеете ветряную мельницу делать? Да. Покажите, пожалуйста. Это... вот это что ли? Да. Что, ее тоже 300 раз делать? Если можно. За мельницу. Триста. Все? Да, вы молодцы. Я могу идти? Нет, нет, секундочку. Ваша дочка пропустила очень важную тему по ОБЗ. Ага. Называется «Искусственное дыхание». Обратите внимание, пожалуйста. Я вот думаю, может, это тоже наследственное? Так, смотрите. Мне типа очень плохо. Закрывайте нос и вот сюда дышите прямо мне в губы. Значит, так, завтра придет мой муж, ага. И вы с ним обсудите оставшиеся вопросы. Тем более, что он тоже спортсмен. Боксерный. Зачем нам муж? Нет, нам муж, муж тем более. Нам не надо. А тренируйтесь друг на друге. Ну что, ложись. Я так сразу не могу. Надо чуть-чуть подружиться. Ну давай. Да. А я с ней подружился. Ложись, говори. Гады, уроды, скотыняки, падло. Весь урок коту під хвіст. Антоніно Адольфівно, не приймайтеся, то ж дітки. Рота закрий. І сядь рівно, а то як лусну по спині. А у вас взагалі буває гарний настрій? Бо ви завжди тільки гиркаєте. А ти не думала своєю макітрою, що вся проблема в тобі? Ого! Антоніно Адольфівно, це у вас що, 30 онуків і всі дарують телефони? А? На ювілей? А тобі? Що твої подарували? Ой, забула, забула. В тебе ж немає дітей. А чому? А тому що діти з'являються від мужика. А тобі 38, а мужика немає. Яка ви зла. І ти будеш злою. Жінка добра, коли в неї мужик є, а в тебе немає і не буде, не буде, не буде. Так, так. І попі. Це англійською айфон. І попі, і айфон. Яка різниця? Що ви робите? І попі у попі. Ви що робите? Знаєш англійською? Знаю. Що тут написано? Хуабей. Ну, раз він хуабей, то його не шкода. Та що ви робите? Падли, падли, сядять у цих телефонах. Кожного року падли, глядять його, лупають і пальцями своїми тирк, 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 тирк. Не треба, не треба. Це ж приїдуть їхні батьки і будуть скаржитись. Я їх батьків теж вчила. Вони пам'ятають, що зі мною краще не зв'язуватися. Я думала, з дітьми важко, а тут якась стара відьма до білого коліна доводить. На тобі кляте створіння! Іди сюди! Зупиніться, благаю! Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите? Ні! На
тобі? Адольфівно! Заходжу в клас, а вони очі втупили у цю гідоту. І сидять, як зомбі. Я вам сотий раз кажу, це у нас урок такий, інформатика. Свою хреноматику по книжкам вчить, а не очі псуйте. Ну, я вам зараз покажу освіту 37-го року. Ах! Дев'яносто років їй! Через неї вся школа з дітьми п'ють валер'янку. А її жодного разу ніяка хвороба не взяла. Old school teacher, блін. Можна її мені? Так, колего. Вона же ж там все розтрощить. Стійте, що ви робите? Звільняюсь, нафіг. Так, Андрій Максименко закатав істерику через те, що в нього розрядився телефон. Батьків до школи. Так, Макар Постушенко. Сьорбав на весь клас смузі. Батьків до школи. О, Антон Німчун. Так, смикав за косичку однокласника. Батьків до школи. Да, оце зараз пацани пішли. Принцеси. І куди тільки їх батьки дивляться? Так. Добрий день. Добрий день. Я батько Максима Степанченко. Дуже приємно. Взагалі-то я маму викликав, але, ну, прийшов батько. Ну, батько, добре. Я чого вас викликав? Ой. Вибачте, я запізнився. А ви хто? Я батько Максима Степанченко. А ні, ви щось сплутали. Ось батько Максима. Все вірно. Це також батько Максима Степанченко. Батька і батька. Але щоб вам було легше, він сьогодні буде мати. Я сьогодні мати? Буду мати. Тобто мати в сенсі як мама, чи мати в сенсі як... Ні, це не моя справа. Навіщо ви нас викликали? Що не так з нашим хлопчиком? А ось знаєте, з вашим хлопчиком щось не так. Розумієте, він якось дивно себе поводить. Він не бігає за дівчатами, не заглядає їм під юбки, не смикає їх за коси. Він не курить за гаражами, він не матюкається. Ну, веде себе якось ненормально. Це нормально для нього. Він другий. Так, інший. Це все через виховання його матері. І батька. Почекайте, але ж він пацан, він має бути хуліганом. Що? Хуліганом – це фу-фу-фу. Він другий. Так, він гарний хлопчик, як його матір. І батька. Так, слухайте, і батьки. Ви самі вибрали таке життя, але не вплутуйте туди свого сина. Що ви з нього робите? Він повинен бути пацаном, а не якоюсь тендітною дівчинкою. Так, все. З сьогоднішнього дня я особисто контролюю його виховання, зрозуміли? Ви? Так. Особисто? Ну, він симпатичний. Ми згодні. Ні, ну, тобто не в тому сенсі, що... Так, його виховання буде контролювати Вікторія Сергіївна! Добре. Так, і приберіть руки одна від одної. Ідіть звідси геть, щоб я вас тут не бачив. І по школі ідіть окремо друг від друга. Зрозуміли? Так. Да. Ну і батьки зараз пішли. Куди дивились їх батьки? Ну, нічого. Я хоч одного хлопця врятую. Так, кожен вчитель візьме по хлопцю, і ми... все одно не хватить. Ну, нічого. Нічого! Ми зробимо це.